Всім привіт, ми з України. Сьогодні ми будемо говорити з відомим професійним HR-ом Лідою, яка живе в Швейцарії, на рахунок роботи. Лідочка, привіт. Привіт, Алла. Зараз дуже багато питань, звісно, про роботу, бо якось перший місяць-два пройшли, люди намагалися адаптуватися, і зараз дуже таке гостре питання стоїть на рахунок роботи. Якщо ми говоримо про Швейцарію, ти як ніхто, по-перше, ти там працюєш, по-друге, ти HR, як ніхто розумієшся на тому, в чому різниця між, якщо можеш допомогти з відповіддю, між країнами, це взагалі супер, деяка вакансія більш гостро стоїть, деякі потрібні більше люди, ну і, звісно, по Швейцарії, тому що, наскільки я знаю, Швейцарія сама по собі дуже різна, як мінімум вона має декілька офіційних мов, декілька різних частин. Розкажи, будь ласка, що чекає на українців, чим можна зайнятись, ну, окрім, звісно, як то кажуть, housekeeping і, напевно, IT, які потрібні скрізь. Так, дійсно. Швейцарія дійсно дуже специфічна країна. Ти вже сказала, що декілька мов, тут 4 офіційні мови, але використовуються 3. Четверта, вона така дуже в одному регіоні, її використовують менше 1%. Але тут 60% країни говорять німецькою, 30% французькою і 10% італійською. Швейцарія – це конфедерація, тобто тут 26 кантонів, і кожен кантон – це не така, як в Україні область, тому що в нас та ж кількість областей, але кожен кантон має право на різне законодавство. І як це впливає на українців, це процес у кожному кантоні, він різний. Тобто є якісь кроки, які необхідні для отримання перміту дозволу на проживання та роботу в Швейцарії, які працюють для всіх кантонів, але подальші кроки, це залежить дійсно від кожного кантону, тому я не можу дати інструкцію, яка буде працювати на всю країну. Щодо роботи, теж дуже цікаво і дуже специфічно. В Швейцарії є три найбільших центри. Так, це Цюрих та агломерація, там не тільки кантон Цюрих, там і ще ті кантони, які поряд з ним, але багато людей їздять на поїзді кожен день, тому що тут недалеко, країна не дуже велика, і працюють у Цюриху. А другий центр німецькомовний – це Базель. І якщо ми говоримо про Цюрих, то більш фінансові інституції, все, що там поряд стоїть, консалтинг, все таке. Базель більше, я б сказала, IT-габ і фарма. Базель відомий як столиця фарма-індустрії. Женева – це столиця міжнародних організацій. Бо у нас тут є ООН, і усі ці там організації, які є партнерами ООН, вони теж тут, багато інших бізнесів також. І також Женева, поряд з Женевою є місто Лозанна, воно трошки менше, але це рахується як частина франкомовної Швейцарії. До Лозанни їхати 30 хвилин на поїзді, тобто як в Києві, я не знаю, я їздила з Болоні до центру, мені той же час займало. Тому це можна вважати як одна така агломерація франкомовної Швейцарії. Тобто є три великі центри, де дуже багато офісних позицій, і тут легше знайти роботу, якщо ви не знаєте місцевих мов, але знаєте англійську, то це простіше. Також Швейцарія, найбільша частина території Швейцарії – це гори, і там дуже розвинений hospitality бізнес, тобто та сфера, яка йде, але працюєш, туризм, допомога, ресторани, бізнес, там розваги і все таке. І що цікаво, як багато біженців, вони намагаються жити у цих великих містах, тому що там, здається, що простіше знайти роботу, але там дуже важко знайти житло. І специфіка Швейцарії состоїть в тому, що тут не люди обирають собі житло, а тут орендодавці обирають, кому вони хочуть здати. Ми не нещодавно дивилися квартиру для моєї мами, і
було 23 інші людини, котрі дивилися з нами одночасно. І вони запускали групами, тобто в нашій групі було 23 людини, а скільки там ще тих груп було, ми не знаємо. І усі ці люди, мабуть, не всі скажуть, що вони хочуть цю квартиру, але там половина може сказати, а потім орендодавець буде сидіти і обиратися серед цих сотень аплікаційних. Як вони обирають? Що вони запитують? Мені просто цікаво. Зайшло 23 людини, всі просто дивляться навкруги. Як обрати? В смислі? Як обрати? Всі, хто подаються, вони повинні подати пакет документів, заповнити анкету від орендодавця, подати копії своїх документів, зарплатню за останні 3 місяці, документи, які це підтверджують. І також береться такий сертифікат. Я говорю про Женеву. Це важливо, тому що і в інших містах може бути інший процес. В Женеві ми ще потрібні брати справку, що в нас немає боргів і немає кримінальних справ. Ну чекай, це якщо, ну як 3 місяці, у нас війна не 3 місяці, і люди добираються тільки зараз. Як з орендою, якщо вже за це проговорили, давай трошки відступимо від роботи, потім повернемось, як зняти житло і за які кошти, чи надають щось, як країна, допомога, де можуть люди розташовуватись? Житло зняти складно, житло зняти складно навіть швейцарцям. Тому що ти бачиш, який компетішн, я не знаю, як це українською сказати, зарівнування, так, змагання за квартири. Тому важко усім, не тільки українцям, але й швейцарцям. Залежить від кантону. Кантон Женева виділяє певну суму в залежності від складу сім'ї, там кількості людей, їх віку, вони надають певну суму, дуже невелику, щоб шукати квартиру. І там це не потрібна справка по зарплатні, тому що це платить не людина за квартиру, а це платить той державна установа, яка ці кошти виділяє. Тобто соцжитло теж надають? Ні, не соцжитло. Житло ви повинні знайти самі, просто але оплачу. Вони будуть платити. Але вже знайти, то здається mission impossible, місія неможлива. Я ще не чула, я вже маю кілька прикладів людей, які знайшли роботу, але я ще не чула, що хтось знайшов житло через нормальну процедуру, не через знайомих. І це, мабуть, повертає мене до питання про те, як знайти роботу. Це теж у Швейцарії важко. Тому що тут дуже високі зарплатні у порівнянні з іншими країнами ЄС. Тут також дуже дорого жити. Це приходить не тільки багато грошей, але багато витрат. Але до того, як люди сюди переїхали, не можуть знайти житло, вони це не дуже розуміють. Тому, коли ви подаєте стандартними методами, так, бачите вакансію, посилаєте своє резюме, то ви повинні розуміти, що буде дуже велика конкуренція. Дуже великий конкурс, да? Так, дуже великий конкурс, і ті люди, хто подаються, вони у Європі, зазвичай люди знають багато мов, тому що там вони жили тут, навчалися там, може в них батьки, там один з одної країни, другий з іншої. Як нам, ми можемо розмовляти і українською, і російською, так вони легко можуть розмовляти двома-трьома, чи навіть чотирма мовами, якими вони розмовляють у своїй родині. Так, і це грає проти українців, на жаль, тому що... мені здається, не дуже багато українців розмовляють німецькою, французькою чи італійською. Якщо вони розмовляють англійською, це вже добре. Так, тому це я не кажу, що не треба подаватися на вакансії, але трошки тут менше шансів. Але в нас є інша зброя, яка може нам допомогти. По-перше, ми вже тут. І для HR завжди простіше спочатку проінтерв'ювати тих кандидатів, що знаходиться поруч, тому що вони розуміють, що не треба буде їх перевозити, їм треба менше часу, щоб почати працювати, і можна їх запрошувати на інтерв'ю і дивитися на них у реальному житті, не через екран. Так, плюс українцям Швейцарія дала, це перший раз в історії Швейцарії, коли вона дає такий перміт, який дозволяє працювати. Так, вони ніколи ні для кого цього не робили. І усі інші біженці, які приїжджали до Швейцарії, в них дуже довга, дуже складна процедура, яку вони повинні пройти, щоб отримати право на роботу. Тобто для українців зробили
феноменальне виключення. І мені здається, що я дуже вдячна Швейцарії за такий крок. Тому що я знаю, наскільки їм важливо все зробити правильно, щоб все добре працювало, а тут вони роблять все на ходу. Тобто вони повинні запустити були у декілька днів весь цей процес, і він далекий від ідеалу, але вони продовжують його будувати, тому що він зараз складний. І для швейцарців це дуже складно щось дати, що ще не дуже готово до споживання. А скажи мені, ось диви, не можу не запитати. Є великий конкурс, як був, так і є, бо всі хочуть працювати в Швейцарії, окей, бо великі зарплати. Добре. Просто питання на зараз. Якщо приїхали українці і є список великих європейців на один той самий конкурс, наприклад, якщо це англомовна посада, якщо, там, наприклад, всі кандидати гарно розмовляють англійською мовою, чи є ну, якби преферації, да? Ну, до українців, там, беруть їх в першу чергу чи в останню, є якась така статистика чи тенденція? Статистики ще немає, тому що це тільки все почалося, і компанії ще теж роздупляються, що і як робити. Є компанії, які створили, коли подаєш на вакансію, у них є ця форма, яку потрібно заповнити. Я вже бачила декілька випадків, коли там є такий тікбокс, і вони питають, там, чи ви Ukrainian refugee, так, біженець з України. Тобто я не знаю, що дає той тікбокс. Чи надають вони перевагу цим кандидатам чи ні. Але я вже таке бачила кілька разів. І також сьогодні зранку я бачила, що швейцарська пошта, це один з найбільших роботодавців в країні, теж повідомляє, що вона відкрита до кандидатів з України з цим пермітом S, який дається українцям. Але коли я пішла подивитися на вакансії, там з місцевими мовами, мабуть, вони шукають тих людей, які хоч якоюсь мовою розмовляють. Так, мабуть, англійська для якихось позицій може підійти. Я не вивчала весь сайт, але я швиденько подивилася, але мені здається, що теж для такої консервативної країни, як Швейцарія, це дуже великий крок, і я дуже вдячна, що вони його роблять. І я хочу повернутися до тієї секретної зброї, яка є у українців, тому що коли українці приїжджають, зазвичай більшість з них, вони живуть в якійсь приймаючій родині, декілька тижнів, доки їм не знайдуть щось більш постійне, але чи до того часу, доки вони собі самі не знайдуть житло. І ось це ці люди, які приймають, це така двір. Як буде українською двір? Двері так і буде. Це двері, так? Це двері до швейцарського ринку праці, тому що ці люди можуть вас познайомити з іншими людьми, і через них значно простіше знайти роботу. В Швейцарії це дуже розвинено знайти роботу за знайомством. І це не блат, тому що в Україні ми головно знайшли роботу по блату. Ні, тут це сприймається по-іншому, тому що тут дуже багато приїжджає іноземців у великі міста, у маленькі, звісно, менш. І дуже швидко люди приїжджають, уїжджають, і місцеві компанії їм трошки страшно брати цих людей на роботу. Але якщо вас хтось рекомендує... Це я хотіла сказати, не плата, а рекомендація. Так. То вже якась гарантія якості для них, і вони думають, ага, ця людина адекватна, якщо хтось її готов рекомендувати, поставити своє ім'я там за цю кандидатуру, тобто ми можемо розглянути. І я чула дуже багато випадків, коли люди знаходили роботу саме таким чином. Це важливо навіть для місцевих, для швейцарців. Мені здається, що для українців це основний інструмент.
Так, тому що якщо ви конкуруєте просто з іншими кандидатами з Європейського Союзу чи зі Швейцарії, мені здається, що ви будете десь внизу списку. Але якщо вас хтось порекомендує, то це автоматично ставить вас на самий верх, тому що ви вже місцевий, у вас є дозвіл на роботу, що для інших це може зайняти трошки часу. А для третіх країн, так, тобто не для Швейцарії та не для ЄС, це взагалі дуже складно отримати перміт на роботу в Швейцарії. Тобто ви вже тут, у вас є перміт і вас хтось рекомендує. І угу. Це запорука успіху, мені здається, у будь-якому пошуку і житла, і роботи, і усього іншого. Що важливо, тут менш така пряма культура, ніж ми звикли. В Україні ми дуже орієнтовані на результат, ми дуже швидкі, прямолінійні. В Швейцарії це трохи все повільніше, особливо в маленьких містах. Тобто тут наша швидкість людей дуже лякає. І якщо приходити з них до них і напряму просити там дай мені роботу, це не спрацює. Я рекомендую приходити і питати поради. Розкажіть мені, будь ласка, який тут ринок праці, які тут правила гри, що я можу зробити? Мабуть, ви знаєте компанії, у вас є якісь ідеї, та де мій досвід міг може бути корисним. Так, угу. Корисним. Тобто не питайте людей, щоб вони вам дали роботу, а питайте в них поради. Тому що люди взагалі вони люблять допомагати іншим. Так? Не всі, але у більшості своїй дати пораду це звичайно, грошей не коштує. І якщо вони когось знають, зараз доки є цей тренд, що всі хочуть допомогти українцям, цим треба користуватися. І таке ж саме про житло. Якщо шукати, то питати, там, а мабуть, ви що знаєте, там, де шукати, як шукати, мабуть, якісь додаткові документи треба підготувати, що таке. Це, по-перше, що дуже важливо. По-друге, це інтеграція. Інтеграція в країну, в Швейцарії це теж дуже важливо, вони це дуже цінують, коли люди роблять ці кроки, щоб краще зрозуміти країну, краще інтегруватися в місцеве суспільство. Тому я всім раджу, якщо у вас доки немає роботи, шукати якісь волонтерські проекти місцеві, щоб ви розмовляли там з місцевими людьми. Звісно, це простіше знайти групу українців і з ними щось робити. Це теж можете робити. Але для успішної інтеграції вам треба приєднатися до якоїсь місцевої групи. Це вам допоможе додаткові зв'язки для пошуку роботи, тому що сподіватися тільки на ту родину, яка дала вам прихисток у своїй домівці, це може бути не дуже виграшна стратегія, ми не знаємо, хто ці люди, мабуть, в них самих не дуже багато зв'язків. Але якщо ви йдете в якісь волонтерські проекти місцеві, то ви зустрічаєтесь з більшою кількістю людей. Але якщо у вас є діти, і вони ходять до школи, ви починаєте знайомитися з батьками інших дітей і просити в них поради, це теж ви будуєте оцей нетворк місцевий. І коли ви починаєте робити якісь там волонтерські проекти, чи долучаєтесь, то дуже багато асоціацій. Це така швейцарська ДНК. Вони асоціюються по різним темам, хтось там з лука стріляє, хтось квіти вирощує, хтось там якісь освітні проекти робить. Дуже багато асоціацій. Якщо ви долучитеся до асоціації як волонтери, почнете щось робити, то це буде ваша перша місцева строчка в вашому резюме, що теж дуже важливо, тому що якщо у вас тільки українські посади в резюме, як я вже сказала, швейцарцям це трохи страшно, вони не розуміють нас як країну, у нас інший менталітет, інша мова, і ми дуже-дуже швидкі за них. Але якщо вони бачать, що ви тут десь вже навіть світилися, так, нерелевантно для того, що треба робити на посаді, яку вони мають, але вони бачать, що ви вже зі швейцарцями співпрацювали, тобто ви вже зрозуміли, як працює місцева культура, як комунікувати з людьми, і їм це простіше вас прийняти.
Тобто тут однією дією ви вбиваєте з багатьох зайців. Ви будуєте свої зв'язки з місцевими, ви вивчаєте мову, навіть якщо це дуже якийсь низький рівень, але ви вже зрозумієте, коли вам треба говорити бонжур, коли оревуар, коли мерсі, коли сільвупле. Так, ви отримуєте цю строчку в резюме. Це простіше вам знайти роботу, і мені здається, що коли ви повернетесь, це ці навички, які можуть допомогти Україні, коли ми будемо відбудовувати, тому що Швейцарія дуже успішна країна, і доки ви тут, ви можете багато. Ну, це гарний досвід, да. Це гарна модель підняття країн. Звісно, знаєш, як то кажуть, любу економіку міряти на іншу країну не завжди виходить, бо різний менталітет, але можна спробувати і внедрити те, що можна внедрити, і те, що сідає, як то кажуть, на Україну. Тим більше, дійсно, зараз дуже багато теж з усіма спілкуюсь по світу і з українцями, які роз'їхались. Дуже велике сподівання, що вже так, як було, не буде, дуже в гарному сенсі, що будемо будувати вже по-іншому, робимо якісь висновки, що щось будемо змінювати. Тому я думаю, що якраз ці українці, які з'їдуться до України її відбудовувати з власним досвідом з різних країн, це буде добре. Тим більше Швейцарія, тому що, ну, вона дійсно одна з лідерів в світі, як то кажуть. Так. Мені здається, знаєш, що Україна багато у чому випереджала Європу на багато десятків років. Так. І коли люди переїхали і стали, були не туристами, а стали жити в цих країнах Європи, вони це побачили. Тобто це очевидно, що у деякі галузі в Україні вони як космос для інших країн Європи. І мені здається, що це завжди баланс, тобто що щось в нас краще, а щось в них краще. Якщо ми подивимось на них, і коли ми повернемося додому і побачимо, ага, тут ми краще, а от тут нам треба зробити як у Швейцарії, і в нас вже є цей досвід, це розуміння, як це робити. Це перший плюс у нинішній драматичній ситуації, в якій ми опинились. Другий плюс – це мови, тому що, як ми побачили, коли багато людей переїхали, ми побачили важливість цих мов, ми побачили, що життя таке, що може трапити що завгодно, і якщо ти знаєш багато різних мов, це тобі допоможе. І коли наші діти пішли в місцеві школи, я в цьому бачу дуже великий такий плюс для всіх і для України також, тому що коли ці діти повернуться, вони підвищать так, стандарти в Україні, так, як треба знати мови. І мені здається, багато батьків, вони будуть шукати можливості продовжувати вивчати ці мови для своїх дітей, не тільки англійські, а усі європейські мови, які діти вивчили. І це зробить нашу країну більш інтегрованою у європейське середовище. Дуже з тобою згодна. Ще не можу промовчати, вибач, не сказати, що ти хотіла купити машину собі, а купила її нашій армії. До сліз вдячні. Так. Дякую, що ти ще б могла додати, як порада українцям? Як порада українцям? Мені здається, дуже важливо мати фокус в тому, що ви робите. Тому що це зараз дуже складний час емоційно, ми всі сидимо у цих новинах, ми бачимо, що відбувається в країні, і багато рідних у всіх залишились в Україні, чи навіть воюють на фронті. Тобто це бере дуже багато енергії. Якщо у вас є сили шукати роботу, шукати житло, це добре. Якщо ви відчуваєте, що це для вас це коштує неймовірних зусиль, моя рекомендація почекати. Якщо у вас є якась мінімальна фінансова допомога, якщо ви в Швейцарії якісь мінімальні гроші вам дають, щоб ви там не померли з голоду і не щоб вам було де спати, моя рекомендація почекати і пошукати, як ви можете виправити свій емоційний стан. Тому що якщо ви останніми зусиллями шукаєте роботу, по-перше, ви цю роботу не знайдете, тому що HR завжди дивляться на кандидатів, чи можуть вони робити, чи ні. Якщо вони бачать, що ви знесилені, і у вас немає енергії, і
і ви не можете нормально працювати, звісно, вони візьмуть інших кандидатів. Тобто, якщо ви не у ресурсі, це популярна зараз фраза, почекайте, пошукайте путі, як привести себе до цього ресурсу. І тільки потім починайте шукати роботу. Тому що коли шукаєш роботу, то дуже багато відмов трапляється, і до цього треба бути готовим. Якщо у вас це останні краплі вашого ресурсу, цей пошук її з'їсть. Тобто спочатку надягніть кислородну маску на себе, поверніться до тями. Коли ви можете відчувати, що у вас є сили, у вас є енергія, у вас є бажання, тоді починайте цей пошук. І ваш фокус – це ваші зв'язки, це школа та це волонтерство. Так. І якщо ви знаєте мову, це добре, пошукайте, де ви можете їх почати практикувати. Якщо ні, вивчайте мову, та, яка для вас найпростіша, яка найближча. Якщо це англійська, краще вивчати англійську, ніж бекати, мекати французький чи німецький. Чи німецький, так. Ще ми не затронули оці селища, котрих дуже багато. Я хотіла запитати, що робити тим, хто все-таки поїхав туди, там легше, я так розумію, житлом, але що там з роботою? Так, там з роботою, мені здається, там оці зв'язки навіть важливіші, тому що там всі один одного знають, і там теж треба питатися. Якщо ви працювали на якійсь дуже там офісній посаді, мабуть, це буде важче там щось знайти, якщо це селище дуже далеко від великого міста, мабуть, треба буде перекваліфікуватися. Також альтернатива шукати якісь remote jobs, тобто там, де не потрібно приходити на роботу, де можна працювати з комп'ютером. Online. Дуже багато так зараз таких пропозицій. І відкрита для українців також. Є багато сайтів, які зараз створили, де усі ці пропозиції, вони копіюються з різних ресурсів, щоб не треба було ходити по 20 сайтах, щоб можна було знайти їх в одному місці. Я пам'ятаю, як мінімум один сайт, він називається Hire the Ukrainian. І якщо можна, можеш мені скинути лінк, я в опис ролика поставлю. Так, так, так. І там вони намагаються зробити як агрегатор для таких вакансій. Я ж чула декілька випадків, коли люди зрозуміли, що вони дуже сіньор, вони дуже досвідчені для місцевого ринку праці, в них був свій бізнес в Україні, вони там керували агенціями, там, діджитал, чи рекламними, чи щось таке, і вони будуть будувати тут щось своє, тому що так, це складно, але це те, що вони дуже добре вміють робити, і вони бачать, що Швейцарія в цих сферах ще не на тому рівні, як була Україна, тобто вони можуть щось запропонувати. З однієї сторони, це важко робити щось своє в незнайомій країні, а з іншої, Швейцарія дуже допомагає. Тут, коли ми приїхали в Швейцарію 12 років тому, мій чоловік вирішив будувати свій бізнес, і в нього був стартап з вітроенергетики, і він просто ходив на зустрічі до державних установ, і вони йому розповідали, що, як робити. Тут небагато цих усіх реєстрацій, не так, як у нас в Україні. Тобто вони дійсно хотіли допомогти, тому що вони розуміють, що якщо він робить тут бізнес, це приходять гроші до Швейцарії, платяться податки, і вони дуже раді, коли таке трапляється. Тобто в нас ми розуміємо, що якщо ми підемо в податкову, то нам дуже страшно. Тут трошки по-іншому все працює, і вони дійсно допомагають розпочинати бізнес. Супер. А скажи мені, як відносяться до людей, ну, чи якось це контролюється, якщо, наприклад, веде людина бізнес онлайн, чи якось перевіряються ці доходи, чи, ну, якщо є якась допомога, наприклад, від країни фінансова, якось це регулюється, тому що є країни, де ні, є країни, де дуже строго, тому що ти правильно заділа питання на рахунок того, що швейцарці або неважливо, там німці, бельгійці, вони розуміють, що якщо ти працюєш в їхній країні, будуєш бізнес, неважливо, просто працюєш в їх країні, податки йдуть їм. А як на рахунок того, коли онлайн ти продовжуєш
ж свій бізнес там, якщо він був, або просто підробіток, бо, звісно, не в усіх були бізнеси. Хоча, якщо ми говоримо про Швейцарію, то, я думаю, туди поїхали люди, ну, саме такі, не, як то кажуть, не всі підряд звідусіль. То як з цим, як вони на це дивляться, якщо це бізнес з податками в іншій країні? Мені здається, це питання ще не дуже регулюється, тому що все тільки почалося. Це для нас війна триває вже дуже довго, для них це не дуже довго, час летить. Ще немає механізмів, мені здається, щоб це проконтролювати. І це таке, я б сказала, це сіра зона з цими податками, тому що так, є фінансова допомога тут для біженців. І мені здається, тут ще не вирішено питання, якщо ви починаєте працювати тут, але не на повний день, а якось якийсь там, не знаю, манікюр робити чи масаж, скільки ви там заробили, і як це регулюється з допомогою. Це питання ще не вирішено, тому мені здається, що ніхто не має відповіді на це. Мені здається, що це не повинно зупиняти людей від роботи. Є такий цікавий принцип англійської, що краще, зараз я перекладу, don't ask for, it's better pray for forgiveness than asking for permission. Тобто це краще попросити вибачення, ніж питати дозволу. Тому якщо ви питаєте дозволу, вам можуть сказати ні. А якщо ви почнете робити і щось вам скажуть, а ви не повинні були цього робити, ви можете казати: о, вибачте мені, будь ласка, але ви вже будете працювати, і це принесе вам кращий результат. Це таке сіре питання, я б сказала. Мені здається, треба спробувати, треба працювати, і потім, коли ви вже почнете це робити, треба з'ясувати, який вплив це має на ту допомогу, яку ви отримуєте, як ви можете зробити це легально, чи можна з цього заплатити податки, чи ні. Але з практики я знаю, що зараз немає механізму перевірки рахунків по руху коштів на рахунках в Україні, в Швейцарії, тобто дієвого механізму для цього немає. Якщо ви щось отримуєте в Україні, мені здається, зараз обміну цією інформацією ще немає. Тому що, щоб здійснювати якийсь бізнес в Швейцарії, вам потрібно відкрити рахунок. Якщо ви відкрили рахунок, то, звісно, це все білі гроші, які до вас приходять, з всіх цих грошей ви повинні платити податки і повинні звітуватися щодо них. Зрозуміло. Лідочка, велике тобі дякую. Я думаю, що сьогодні поради, які ти дала, вони важливі, і їх можна примінити абсолютно кожному зараз, не дивлячись, хто в якій країні, тому що все-таки, мені здається, коли приїжджаєш і починаєш щось робити або не знаєш, що робити, це важливо. Про той же ресурс, про ті ж самі якісь навики, як зайти до місцевих, як то кажуть, поради. Мені здається, в Європі все, що ти порадила, воно працює не тільки в Швейцарії. Ще раз тобі дуже вдячна за поради. І глядачі, якщо у вас будуть якісь інші питання, пишіть, буду намагатись відповідати, буду питати Ліду. Та що, чекаємо на перемогу, дуже хочеться все-таки працювати в Україні. Знаєш, я скільки розмовляю, особливо про працю, ти кажеш податки, я знаю, що вони в Європі занадто великі, ми собі там сиділи, плакали, єдиний податок 5% багато, 20% ПДВ – це багато, а зараз я просто чую ці, там, я не знаю, 37-42, чуть ли не 50% ти маєш віддати так країні за свої старання, і все одно розумієш, що і це в копілку, як добре все-таки було в Україні, ну, наряду з багатьма плюсами все-таки, коли ти живеш не просто вдома, як да, ми зараз всі хочемо додому, а дійсно в країні, де щось легше, і як би там не було, але все одно йдуть тобі на зустріч. До наступних ефірів. Ще раз, Лідочка, дякую. Успіхів нам всім та найшвидшої перемоги. Дякую. Слава Україні! Героям слава!